Внаслідок нічного обстрілу російською армією Бахмута зруйновано близько 15 приватних будинків, повідомляє поліція Донеччини. Сьогодні вночі був обстріляний один із мікрорайонів міста. На жаль, маємо загиблого чоловіка один. Тривають відновлювальні роботи по електропостачанню цього мікрорайону. Працюють магазини продуктові. На жаль, один супермаркет закрився. Маємо ще декілька, які працюють в штатному режимі. Хлібом поставка кожен день у нас 10 тисяч буханок так і приходить з міста Полтави, так і нічого. Поліцейські привозять гуманітарну допомогу жителям Бахмутської громади та Соледару. Фруктові кашки, соки. Подвали п'яту неділю. У нас ж немає, в квартирах жити невозможно, тому що из-за того, что пленка все обтянута, квартира же мы не находимся. Все ж сыпется. Окно разрушено, вот у меня, например, у меня балкона нет. Місцеві самостійно облаштували підвал, провели електропостачання, принесли меблі, техніку. Живуть цілими родинами, беруть з собою домашніх тварин. За словами начальника Бахмутського районного відділу поліції Дмитра Приступина, їжу та питну воду привозять людям два рази на тиждень. Загалом за добу російська армія обстріляла Донеччину 20 разів. Зруйновано 22 житлові будинки. Ворог спроби по Донецькому напрямку застосовує для того, щоб просунутися по фронту. Ці спроби є невдалими, атаки відбиті. Так само і по Слов'янському напрямку. Ворог основні зусилля зосереджує по тим населеним пунктам, які ви назвали. Довгенька долина, але основний їх ціль, основна ціль, напрямок – це Слов'янський, подальшому Краматорськ. За інформацією Павла Кириленка, за минулу ніч росіяни 8 разів обстріляли Мар'їнську громаду. Поранених та загиблих немає. Олександра Зоз, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.